Ну не стій довго. Ти можеш з дотиком, Софійка. Ти можеш з дотиком, Софійка. Софія, для чого ти робиш ці удари, якщо не велика дистанція? Ти можеш з дотиком, ти розумієш? Ти не хочеш? Ні. Попробуй з дотиком. Можна з дотиком їй? Софія, тобі дозволили з дотиком. Тобі дозволили з дотиком. Пробуй декілька. Попробуй пробити. І давай. Ну далі попрацюй ще, ну ти ж не для того прийшла. З дотик.